Представники 20 громадських організацій Хмельниччини підписали меморандум про співпрацю. Це було учора на форумі взаємодія влади і громадськості. Наскільки ефективний громадський активізм у справі розвитку громадянського суспільства у нашому краї? Про це спілкуємось із головою управління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Лесею Романюк та виконавчим директором Хмельницького енергетичного кластеру Артуром Кукаревичем. Добрий вечір. Вітаємо всіх у темі дня. Мене звати Олена Каміняш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Працюємо наживо. Якщо тема для вас актуальна, долучайтеся або телефоном, або пишіть у коментарях під прямою трансляцією у мережі Facebook. Лесю, Артуре, ви представляєте громадські організації і не по одній, а навіть по декілька. Тож, зрозуміло, що ви є представниками громадянського суспільства. Відколи? Зокрема, мій шлях в громадському секторі, він складає вже близько 6 років. Тобто, в 2014 році якраз це був рік таких буремних подій, які відбувалися в нашій країні. І тоді я долучився до громадської організації «Хмельницький молодіжний клуб розвитку» в 2014 році. Це була молодіжна громадська організація, і з того часу це є невід'ємною частиною мого життя, тому що з того часу я зрозумів, що громадська діяльність – це інструментом змін, тобто це є тим інструментом, який може допомогти дійсно змінити на краще нашу країну і загалом наше суспільство. Лесю, відколи ви? Моїй громадській організації 3 роки, але особисто я більше 10 років займаюся громадською діяльністю. Я пробувала свою діяльність у декількох громадських організаціях та благодійних фондах міста. Переважно моя робота була завжди пов'язана з молоддю. І навіть коли я у своєму житті робила якісь такі кроки припинити співпрацювати з молоддю і зайнятися чимось іншим, через деякий час все одно або я знаходила молодь, або молодь знаходила мене. І, тобто я все одно знаходила цю діяльність і досі перебуваю у ній. От наскільки вагомою ви вважаєте роль саме громадських організацій у розвитку громадянського суспільства? Бо ж розуміємо, що аспектів багато, а от саме громадські організації? На мою думку, її роль важко переоцінити насправді, тому що всі розвинуті країни світу, в них громадянське суспільство, воно є дуже потужним. І воно є таким одним з важелів змін і таких драйверів до змін, які відбуваються загалом в суспільстві. Тому що це дуже часто люди, які є реформаторами, є люди, які пропонують нестандартні вирішення проблем, які існують в суспільстві. І, звичайно, якщо громадянське суспільство, воно є сильним, потужним в державі, то і всі демократичні інституції, тобто, які зараз у нас дуже активно будуються в країні, вони працюють правильно. І тоді, звичайно, суспільство воно дуже відчуває цей вплив цього громадянського суспільства. Тому роль не переоцінити. І в нашій державі, в Україні, я вважаю, що ця роль з кожним роком тільки збільшується, особливо після 2014 року, після Революції Гідності, це особливо вийшло на новий, більш якісний рівень в нашій країні. Ну, я, звісно ж, погоджуюсь. Крім того, громадські організації є такою платформою, куди можуть долучатись активні громадяни. Крім того, громадські організації виконують таку адвокаційну функцію між громадою і владою. Тому, звичайно, громадські організації мають бути будь-яких напрямків, щоб активні громадяни знаходили можливість втілювати свої ідеї по зміненню суспільства безпосередньо в цих організаціях. Яка основна місія от саме вашої громадської організації? Наша місія звучить дуже конкретно. Ми творимо майбутнє ідеями молоді. Тобто, ідея наша полягає в тому, щоб дати кожній молодій людині, яка до нас звертається, зростити свій потенціал, здійснити свої мрії, як би це не звучало, можливо, так пафосно, реалізуватися як особистість. Якщо до нас приходять з якимись ідеями, і ми бачимо, що ці ідеї, вони життєдайні, вони матимуть вплив на громаду нашого міста або області, ми робимо усе, щоб надати усі необхідні ресурси цій молодій людині для того, щоб вона здійснила свою мету. Тобто, я можу з певністю сказати, що члени нашої організації, колишні волонтери, колишні активісти і сьогоднішні – це люди, які мають тепер гарні посади. Вони приходять на свої робочі місця і, не дивлячись на те, що вони молоді, вони вже мають гарне резюме. Вони не бояться після діяльності в нашій організації подавати заявки, ну, на якісь більш вагомі структури.
Тобто ось така наша місія, і ми її здійснюємо. Мені здається, що молодіжну громадську раду при ОДА очолює теж член. Так, це наша активістка. Артуре, щодо місії вашої організації. Моя місія трошки трансформувалася за цих 6 років, тому що починали ми теж з громадського молодіжного сектору, але з часом ми перейшли в таку більш вузьку тему – це є енергетики. Зараз я є представником Хмельницького енергетичного кластеру. Він діє на базі також як громадської організації. І наша мета, вона проста та амбітна. Тобто наша мета – це переведення Хмельницького регіону на відновлювані джерела енергії в перспективі. Це робота з громадськістю в сфері інформаційно-просвітницької діяльності по цій темі. Це питання протидії змінам клімату, які з кожним роком, як думаю, кожен вже навіть житель Хмельниччини відчуває. І ми бачимо навіть по тому, які зараз останнім часом зими, це з такого там актуального. Звичайно, ми працюємо зараз набагато на більш серйозному рівні, ніж коли починали в молодіжному секторі, тому що зараз ми намагаємось розробляти, доповнювати, в тому числі і програми обласні, які діють безпосередньо по енергозбереженню, енергоефективності. Працювали з стратегією регіональною, яка розроблялася в Хмельницькій області на 2020-2027 рік, і пропонували там свої ідеї, які дуже приємно, що були підтримані, і вони є в цій стратегії. Реалізуємо міжнародні проекти, зокрема, завдяки одному з таких проєктів ми розробили в цьому році аналіз потенціалу відновлених джерел Хмельницької області. Проводимо щорічний, я так сподіваюся, це буде вже, тому що це така вже гарна традиція, форум енергонезалежності міста Хмельницького. І такі ось, здавалося б, можливо, вони регіонального характеру заходи, але вони є дуже важливими, тому що дійсно, коли ми це робимо, ми бачимо, що є запит в людей, є запит в суспільства, і дуже приємно, коли до нас долучаються на різних етапах і різні люди. Це можуть бути і волонтери, і це, ось у нас був приклад співпраці з тими ж самими навіть студентами ХНУ, і це можуть бути там представники бізнесу або влади. І дуже приємно, коли є ця синергія саме ось такої діяльності, і це призводить до гарних результатів. Взагалі, вважаю, що кожен з нас, він, ну, взагалі, як людина, має бути ефективним в тому, чим він займається. І якщо ми займаємося громадською діяльністю, дуже важливо, щоб паростки того, що ми робимо, щоб про них, ну, щоб вони дійсно проростали і дійсно приносили користь нашому суспільству. Ви, Артуре, згадали, що ваша громадянська активність активізувалась у тому буремному 14-му. І в одному із наших ефірів Віталій Лемішев, це представник територіального управління юстиції в нашій області, він займається якраз реєстрацією громадських організацій. Так от він відзначав, що саме у тих роках був такий пік реєстрації громадських організацій, і ще сказав, що взагалі в області зареєстровано понад 2000 громадських організацій. От їх, як ви вважаєте, ми поговорили про ваші, а тепер взагалі про всі, їх створюють громадські організації. Це от як відповідь на виклик суспільства, чи можливо тут якісь інші варіанти? Я думаю, що просто є люди, які активізували саме, як ви кажете, у ті роки, і вони вбачають якісь потреби, вони вбачають у собі потенціал щось змінювати, і тому вони створюються. І це дуже добре. І нехай цих організацій буде багато, і нехай вони будуть різнопланові, тому що у кожному напрямку знайдеться свій попит. Але головне, щоб вони були діючими, і щоб вони були живими, і щоб вони дійсно, ну, існували не лише на папері, а дійсно змінювалися. Ми можемо собі уявити, якби 2000 громадських організацій всі були живими, діючими, мабуть, би у нас життя взагалі по-іншому. Так, да, це було б дуже відчутно. При обласній державній адміністрації, районних адміністраціях, при департаментах, управліннях є громадські ради створені, так? А, до речі, ви є представниками, входите до якихось громадських рад? Свого часу, от, коли тільки почав займатися громадською активністю, не пам'ятаю вже, чи це був 14-й чи 15-й рік, входив у громадську раду при Хмельницькій облдержадміністрації. Але, скажу відверто, я не добув до кінця свій термін на 2 роки там був, тому що я не бачив ефективності роботи цієї ради. Тому що... Ви вважаєте, що громадські організації ефективніші, ніж ради? Це не є, ну, тобто, воно не суперечить одне одному, тобто, і, в принципі, в громадських радах мають бути представники громадських організацій, але справа в тому, що дуже важливо, знову ж таки, коли ми говоримо про ефективність. Тобто, в тій громадській раді, яка була в 2015 році, на мою думку, була дуже
низька ефективність. І причин було декілька, тому що з однієї сторони було дуже багато бажаючих туди прийти і дійсно щось змінити. Але ось таке бажання, воно інколи грає і злу певну річ, тому що через це дуже часто люди просто не можуть між собою нормально комунікувати або нормально домовитися про те, а що, ну от ми зібралися, але щось потрібно робити. І я не бачив ось результату, тобто да, там, цієї діяльності. І через то я через там певний період вийшов звідти, тому що розумів, що я більш ефективно буду використовувати цей час в роботі саме громадської організації, яку я тоді представляв. Зрозуміло. Лесю, чи ви входите до якоїсь? Ні, я жодного разу не входила і не входжу до таких рад. Єдине, що я можу сказати, я трошечки слідкую за діяльністю молодіжних рад. Можу сказати, що наша обласна молодіжна рада, вони щойно сформувалися, вони ще досить молоді, але вони мають дійсно гарні ідеї, і мені здається, вони рухаються таким правильним, гарним напрямком. Єдине, що б я хотіла зауважити, щоб такі ради, вони не забували про те, що вони мають не лише виконувати функції громадських організацій і просто здійснювати якісь цікаві проекти, а вони мають бути ще й дорадчим органом, вони мають впливати на роботу влади, вони мають якимось чином втручати в цей процес, вони мають втручатись в процес розподілення фінансів, якщо я не дуже грубо сказала, можливо, втручатись. Контролю за да, контролювати, так. Mm-hmm. Да. От голова громадської ради при Хмельницькій ОДА Сергій Ковальчук, він якраз розповів, що дорадчо-консультаційний орган, от, який він очолює, доносить запити суспільства до керівництва області, а зараз вони працюють над законопроектом. Mm-hmm. Подивимось і продовжимо. Члени нашої громадської ради приймають участь в розробці закону України про громадські ради. І в цьому законі буде передбачено відповідно до територіального устрою, який передбачає сьогодні і проводиться в Україні, це створення громадських рад при новоутворених об'єднаних територіальних громадах. От що стосується об'єднаних тергромад, а вони покривають уже понад 60% нашої області. От як вам здалося? От відколи почалась реалізація от реформи децентралізації? От там громадськість стала більш активною? Звичайно, так. Я це можу стверджувати навіть про своє село, говорячи, яке знаходиться в Лісогринівецькій об'єднаній територіальній громаді. Ця громада створена з 15-го року, і я бачу, наскільки населення цього маленького села, в якому живе близько 200 людей, де живе моя бабуся і дідусь, наскільки воно активізувалося, і які зміни це несе. Да? Тобто люди дійсно роблять те, чого раніше не робили, тому що з'явився хоча б якийсь фінансовий ресурс, там, і наскільки вони прагнуть змінювати своє оце. Це да, там, поселення, в якому вони живуть. Звичайно, це великий плюс. Якщо ми говоримо про громадські організації, звичайно, як і по всій країні, як і в великих містах, 14-й рік, 15-й, це спровокувало створення таких громадських організацій. Багато з них – це організації, які стосуються саме там, військової допомоги, волонтерства. І, звичайно, діяльність таких громадських організацій, вона є надзвичайно важливою. Є прекрасні організації, які займаються, от, наприклад, в селі Гриці у нас там є громадська організація, яка займається питаннями сталого розвитку. Тобто, і вони настільки дієві, що про них знає ну, там, вся Хмельницька область майже. Це Наталя Гнатюк. І насправді важливо, наскільки ти дійсно гориш цією ідеєю, і коли ти маєш розуміння, для чого ти створюєш громадську організацію, тоді тільки ти будеш дійсно ефективним, і тоді ти дійсно зможеш змінювати те середовище, в якому ти знаходишся. Тому що насправді кожен з нас може бути таким драйвером змін в себе на роботі, в себе в сім'ї, в своїй громадській організації, будь-де. Тому що це і є ну, загалом така проактивність. Тому що тільки проактивні люди, проактивні громадські організації, вони в результаті досягають якогось ну, успіху, скажімо так. Дякую, Лесю. Те, що стосується активності молодіжної. Угу. От ви в об'єднаних тергромадах помітили теж пожвавлення? Так, я маю дуже гарні приклади. Наприклад, Донина Івецька громадська, молодіжна громадська рада спільно з владою активно працюють над тим, щоб в Донаєвецькому районі відкривались бібліотеки, молодіжні хаби, і там це дійсно є. Разом із делегацією з КУМО ми відвідували літом, влітку, якщо не помиляюсь, Кам'янець-Подільський, і
там ми також мали зустріч із молоддю, із молодіжною радою Кам'янця-Подільського, і ми побачили там дуже таку плідну, тісну співпрацю з владою, і, якщо ви знаєте, вони були минулого року молодіжною столицею, і це саме тому, що там реалізовується дуже багато проєктів, і на ці проєкти дійсно виділяється багато коштів, і влада Кам'янця-Подільського, вона активно звертає участь на молодь, і це було б неможливо без централізації. Артуре, влітку ви балотувались до Верховної Ради, попри те, що програли, от у своєму пості написали, що багато чого зрозуміли і навчились. От цей досвід, він згодився вам у громадському житті? Я можу сказати, що будь-який досвід, він є безпосередньо дуже корисним в нашому житті. І потрібно розуміти, що політика або громадська діяльність, або бізнес, або будь-які інші сфери – це є лише певними інструментами для того, що ти хочеш зробити. І коли ти громадський активіст, ти маєш певний один інструмент, тобто для того, щоб втілювати зміни. Коли ти, наприклад, йдеш в політику і стаєш там чи депутатом, чи мером, чи представником там народу, в тебе з'являється трошки інший інструмент і трошки інші можливості для втілення змін. І він є більш, звичайно, таким серйознішим, скажімо так, цей інструмент. Хоча, я скажу так, дуже багато громадських організацій, вони є набагато активнішими і більш ефективнішими, ніж безпосередньо там наші політики, на жаль. І, звичайно, цей досвід, він для мене був дуже, таким серйозним і, скажімо так, ця ситуація, яка сталася, вона сталася тільки тому, що я гарно себе проявив у громадському середовищі, мене помітили і мені запропонували це. Тому і, я подумав, що це може бути одним зі шляхів, знову ж таки, втілення змін. Голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза каже, що через антикорупційне спрямування діяльності їх не завжди сприймає влада. Минулого року реалізували два проекти, де один був практично підприносив багато навчальної інформації, а один, в принципі, просто моніторив діяльність органів влади. Плюс ми активно завжди долучаємося до роботи різних робочих груп, коаліцій і так само представляємо нашу громадську організацію в громадських радах, наприклад, при виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Тому, наша сторінка в Фейсбуці, наш сайт, вони завжди доносять інформацію про нашу діяльність. Тому ми завжди відкриті. Плюс, я вже говорила, є коаліція, куди ми входимо, яка так само на сьогодні доносить багато інформації і хоче принести певні зміни в місті Хмельницькому. Перше, чим ми займаємося, це зараз містобудівною документацією. Маємо досвід і позитивний, і негативний стосовно співпраці з владою. На сьогодні настав такий період, коли ми хочемо адвокувати реформи, і для того в нас, в принципі, є створена платформа коаліції громадських організацій, де ЖАР виступив засновником. Тому тут у нас є певні успіхи, тому що ми зараз реалізовуємо проєкт, який не може бути реалізований без бажання Хмельницької міської ради. Як вам вдається співпраця із владою? Насправді, з владою потрібно точно співпрацювати, тому що, щоб ми не реалізовували, так чи інакше, ми все рівно будемо співпрацювати з владою, тому що все, що там і питання бюджетні, і питання виділення коштів на підтримку якихось ініціатив, проєктів, дуже часто це є співпраця з владою. І я наведу приклад, коли в 2014 році ми працювали з молодіжному секторі, ми захотіли створити перший в місті молодіжний центр. І, звичайно, ми звернулися до Хмельницької міської ради, до депутатів наших, про те, щоб нам виділили приміщення для того, щоб комунальне, яке було в жахливому насправді стані, але нам його виділили. Ми, як на волонтерських засадах, зробили там ремонт, і 2 роки прекрасно воно профункціонувало. Але без влади в нас би не було цього приміщення. Тобто це такий простий один з моментів співпраці. Чи ті самі фестивалі, які ми проводили. Завжди, так чи інакше, ти співпрацюєш з владою. І у владі потрібно бачити партнера. Тому що ти розумієш, що і ти даєш щось владі,
раді, і влада тобі дає якийсь або ресурс, або інколи просто якесь певне рішення, яке від чого залежить твоя діяльність, тобто твоєї громадської організації. І... Але ж ви згадали про негативний досвід ваш у громадській раді при обласній адміністрації. Так, в мене був негативний досвід, але я скажу, що ось я бачу зараз, що громадські ради, вони насправді стали трошки ефективнішими з того періоду. Можливо, громадський сектор, він став трошечки зубатішим. І десь, я думаю, що співпраця, вона краще стала налагоджуватись. Більше того, крім громадських рад, існують ще координаційні ради. Ось я є, наприклад, представником координаційної ради, але різниця в тому, у громадської ради і координаційної, що в координаційну входять половина представників влади, половина представників громадянського суспільства. І, звичайно, там трошечки простіше доступ стукатися зі своїми питаннями, пропозиціями до влади, ніж коли ти просто як громадськість, тобто, представляєш. Я знаю, що громадські ради проводили великий форум у нас в місті Хмельницькому восени, де було дуже багато запрошених людей з інших областей, і піднімалися ті ж самі питання активізації громадянського суспільства і багато інших важливих питань. І ось такі, ось така діяльність, вона, я вважаю, є правильною і вона є потрібною нашому і місту, і області, взагалі країні. Зрозуміло. Лесю, у вас досвід співпраці з владою більше негативний чи позитивний? Позитивний. І, до речі, сьогодні існуючий молодіжний центр теж – це результат співпраці саме громади і влади. І, в принципі, я не пам'ятаю якихось негативних таких моментів, коли ми, звертаючись до них за підтримкою, не отримували її в інформаційному чи в якомусь фінансовому плані. Єдине, що ми не так часто до них звертаємось, тому що наша мета, мабуть, більше бути самодостатніми і більше вкладати. Ми займаємось грантовою діяльністю, і ми більше, мабуть, хотіли б самі донести усього і віддати в громаду, ніж просити у влади. Якось так. Знаєте, пригадується ота велика подорож, багато ЗМІ в Хмельницькому, ледь не всі ЗМІ, напевно, говорили, та велоподорож Сергій Толстіхін, Юлія Мазур. І от вони накрутили тоді 5 тисяч кілометрів Європою, різними країнами, і в кожній вони зустрічалися з українцями. Юлія, а вона координаторка всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Хмельницькому, відзначила активну життєву позицію наших співгромадян, які живуть за кордоном. Роблять надзвичайно важливу справу, тому що коли вони розповідали про ті проекти, які вони там реалізують в інших країнах, ну, і це надзвичайно важко, тому що потрібно багато з ким домовитися, багато чого зробити. І реально вони дуже нагадують про нас, про те, що в нас в країні стається. Бо ми зустрічалися з іноземцями, які, наприклад, навіть не знали, що в нас досі триває війна. Вони знають щось про Крим, знають, коли почався конфлікт, але думали, що вже війна в нас закінчилася. А ці українці, які там живуть, вони не дають про це забути, влаштовують дуже багато чудових акцій, особливо в тих країнах, які ще більш так перебувають, можливо, під впливом Росії, і де активно російська пропаганда діє. Наприклад, в Естонії чудову ініціативу запровадили українці. Вони робили такий рейд по книжкових магазинах Талліна і робили список просто літератури, в якій є викривлені факти щодо України, російська пропаганда. І потім разом з керівництвом країни вони ці книги вилучали, доводили, що там викривлені факти неправдиві, і ці книги були вилучені з книгарень. Також ми навіть зустрічалися, це був естонець, який просто переживає за Україну, в нього є багато друзів-українців, і він сам організував такий сайт «Новини України» для естонців, тому що дуже багато є пропаганди російської, і він саме для естонців наші новини переповідає, скажімо так, щоб вони були, мали достовірну інформацію про те, що саме робиться в Україні. Ті проекти, які реалізовують ваші громадські організації, от яке значення вони мають для сприйняття європейцями нашої країни? Коротко. Звичайно, вони мають значення. Коли ми організовували від канадського посольства спільний з поліцією проект, до нас приїжджали представники канадського посольства, вони були вражені тим, наскільки є активною і свідомою молодь України. І це не єдиний міжнародний проект, який, де ми представляли Україну. Тому так, звичайно, якщо коротко, то дякую. Артура, буквально 20 секунд. Звичайно, є така ситуація, тому що ми брали участь, наприклад, в проєкті «Клін», який реалізується в 4
чотирьох країнах Східної Європи. І дуже приємно було, коли ми приїжджали на ці зустрічі, що українська делегація, вона якісно відрізнялася. Тому що ми такі більш проактивні, ми хочемо якихось змін в нашій країні, і ми рухаємось до цього. Я думаю, що європейці точно це помічають, і це дуже приємно. Це приємно. І, як я вже згадувала, представники 20 громадських організацій вчора підписали меморандум про співпрацю. Організовував його, це був форум взаємодія влади і громадськості, а організовував його громадська організація «Подільська правова ліга». А голова цієї громадської організації Андрій Місяць окреслив очікування від меморандуму. Даний меморандум визначили про взаємне підтримання громадських ініціатив, взаємний обмін інформацією, взаємну роботу по підвищенню ролі громадянського суспільства в області. Я вважаю, що підписання такого меморандуму є певним кроком до, скажімо, такої коаліцизації, якщо можна вжити таке слово, громадського суспільства нашої області з метою, щоб громадське суспільство було більш сильне, проінформовано і організаційно спроможне. Меморандум є відкритим для підписання іншими громадськими організаціями. Він буде розміщений на нашому сайті. І фізично знаходитись громадська організація «Подільська права ліга» і будь-хто, хто поділяє наші цілі і завдання, може до нас приєднатися. І буквально по реченню, яких конкретних цілей ви можете досягти, громадські організації, об'єднавшись? Речення ви. Ми хочемо бути корисні, це все, ми відкриті. Я думаю, що якщо ми об'єднаємось, ми точно зможемо більше зробити, ніж коли ми будемо порізно всі. Я вам дякую за участь, дякую всім, хто дивився і буде слухати радіоверсію «Теми дня». Ми говорили сьогодні про роботу громадських організацій і їхнє значення у розвитку громадянського суспільства. Дякую всім, гарного вечора, вдалих вихідних, нехай щастить.